Всім привіт! Мене звати Аліна, і я дуже рада бачити вас на своєму каналі Берестенко Арт. І в цьому відео я хочу поговорити з вами на дуже важливу тему. А саме, як почати малювати абстрактну картину. Більшість людей ненавидять і бояться починати картини. Я в їх числі. І цей синдром я називаю страх білого холста. Спочатку я думала, що це проблема. Що мені не вистачає креативності, як у інших художників, які просто починають робити картину без жодного страху і з великою впевненістю. Але потім я зрозуміла, що це не є проблема. Просто ми всі різні люди. Тому я для себе розробила чіткий покроковий план, як почати малювати картину в абстрактних техніках. І я хочу поділитися ним з вами. Перше. Ніколи не починати нічого робити творчого, коли ти в поганому настрої. Це прямо база. Не можна нічого робити, коли у тебе поганий настрій. Друге. Оберіть для себе місце або куточок у квартирі, де ви завжди будете творити. Для мене це мій балкон, в якому завжди є всі мої матеріали, холсти, фарби, олівці. І я знаю, що коли я сюди заходжу, я починаю тут творити. Третє. Включайте свою улюблену музику. Можливо, це смішно і несерйозно, але, наприклад, я ніколи не починаю творити без музики. Музика нам дуже допомагає розслабитися і повністю відійти від всіх життєвих проблем і ситуацій, бо у творчості свій окремий світ. Четвертий і головний для мене етап – це я заходжу у Pinterest і починаю поглинати нескінченну кількість ідей, натхнення. Бо надивленість у нашому творчому світі дуже важлива. Завжди треба вчитися чомусь новому, брати нові ідеї і просто дивитися тренди, щось нове, відео, процеси створення, готові роботи, фотосесії, абсолютно все. Це нам дає натхнення. Ще нюанс. Ніколи не можна копіювати чужі роботи. Не тільки тому, що це інтелектуальна власність художника, але ще й тому, що якщо ви просто скопіюєте чужу роботу, в ній не буде душі. Вона не вийде успішною, гарною. Бо тут немає вашого стиля, немає ваших ідей, вкладеної душі. Тому краще за все просто переглянути велику кількість чужих робот і просто взяти якісь деталі, зробити висновки і перейти до створення особисто своєї роботи в своєму стилі. Як? Я розкажу в наступному пункті. Пункт 5 – це створення ескізів. І це надважливо, і це неймовірний досвід. Перш за все, малювати ескізи абсолютно не страшно, так як це може бути з великою роботою. Головне, що ескізи абсолютно не страшно малювати, бо, перш за все, ти це робиш не під замовлення, ти це робиш не на великому холсті, ти не витрачаєш багато грошей на матеріали, як на великій роботі. І це ніхто не побачить, крім тебе, якщо ти цього не захочеш. Це чисто твої експерименти, які ти в майбутньому зможеш використовувати для своїх робот. Але з них дійсно починаються твої неймовірні роботи. Перед початком будь-якого малювання я завжди роблю особливі дії. Я включаю музику і запалюю аромапаличку. Так я переходжу у стан тут і зараз, бо для мене процес створення скетчів – це краще за будь-яку медитацію. Я нарізаю собі маленькі шматочки папіру або холста і просто починаю творити і реалізовувати всі свої ідеї. І ось такі скетчі у мене вийшли в результаті. You like candy.
Дякую за вашу увагу. Сподіваюся, це відео було дуже корисним для вас. Не забудьте підписатися на мій канал, бо тут буде багато цікавого і корисного контенту.